Камен Бахтелеро мали. Ми до мене обращалася по поводу калерендости, які сосміли, втося і ліда, мелен страмила, мелен отстраняла, мелен ті заявки кацендалась. Приїдьте пенаманди, тому що ми до мене отстранила паша савари ром. Ми дзвоню, корде, калерома, некоторі ірома, да, пене на менділяль, ми поласка до страму, ми листи подзвонили, листи пенде, кай во страмлено, кай во амендете назажав. А вельмануша пенен манді, ляля, не заявляй, а менді кала заявки наде, тому що ми леса хасі, п'ясу савари, натіками. А в савари є пасміла леса хані пін, люди добрі, сака да можна ти поліну, манди теж проблеми, манди теж пестери заботи. Манди довге пайкур, вони манді ден заявки, кай ми ти приїду письміла. І телаві вікони, і божби, кай ми лічно потім дем калихала денді калалове. А ми не собираюся ленди їхати, ми лен отстранила, ми ж пендем, а вела сама й паскудні, ленді я думуй. А де роя, а де посуда, колен сахала, копіли коленді пхнава, думуй я вела. Вона кав страму на полен, када суп получається, де сміла в савори страму на полен. Меленді солаха в щас, якщо вони манди, меленді дав до їдєцька, вони манди ти приїдуть, ти рішаєм када вопроса. Ми ж ленді пхендем, приїдь. Те манди карде, ми сфіда саманушен. Пане наймануша, кай туми манді те один калалове, значить туми манді лен предоставити. Пане наймануша, кай туми манді нісо не дожі, ми туми дермардона лаве, ми лен дій подарю калалове. Вони манді, пане, кай вони ман отстранять, вони ман чона до ефіру, мене фотки, кай ми лен де ти приїду. Сам можна лен це розібратися, мене поламанди чужі мануша дзвонять, пане ляля. Приїдь карде, лепе саварікасі, приїдь карде. Ми пхана мандина, і пхана зараз возможність. Кай ми те лаві таксія, те загуляві ще на 3-4 тисячі. Пе проценти, кай ми те лаві ленде тавав. Діти, гаравами песі єрес. Песі би я цен, манді пісвішки тавен. На даний момент, хоч манди сикала лове, кай ми іменно ленде тетрадав. Тока, можу пхана пе проценти те лав. Вони на камен пеки скинь, пена в манді, подром пи карточками, поїду, пена в лава, пена в явава тумен, де лава катар манушен, пена в ява. А вони пене беш по автобусу, і я в манді. То со, када получається, када со вони спеціально крутять, када мали при лаві сола, то ти мараманку дай солах, мер не би я цен, мер не мама. А по кого і сліли ліда напатяла, або тося манді напатяла, кай ми солахав, кад саме солахало, пепесті бияці, кай лічно ми лихала денді ден калалове. На гараде, ні пала в племеннику на путі на вас, ні пала, ні каста да песку їрів, кроме іменно в саварилове, кай ми када пхена $500 милим і лихала в десті ден. Іменно пала в тося. Вони манді доказують, кай на ляля, приїдь карде письміла, сіде коте манушем. О, а тоді в сосолахаса виреєш ями, будеш віконити про лесо, када меленді солахо, меленді божуся, када сумане на дополен чи сумана пола. А вони перемоді їдь карде, мануша менца в саварі сміла халіпіл. Лічно ленді ралава, када. Каяме, соме ти тірав, люди добрі. Сам манді ланца ще іначе поступати. Пане манді, посовітуйте манді. Може ми терні, може ми ділі, може ми неправильно дав дума. Чи манді дісвітільно тела в манушенні, тетра до машина сакорде. Но ми то ми діпхенав кода сову віси. Мене дожно корде тетра до мелен пострамила. Вони манди дожні те приїдуть. Мелен отстранила. А вела сома й паскуділи то сясті, левідаті. А де роя, а де тарілки? Кохала леса, копіла леса, чи ласа, чи листя, листя мамаса і леса. Дав до єдєцька, вони манди карде чи війні тавен. А на, то й в саварі котеленца хала дісміла і піл. Не костранюну ленця й пхірев. Поки місь вони манди навена, і мене слава палень до страму, поки у манця не розчитається. Ми ж пендем у саварі 12 місяців потінила, і лічно кола ловити, ми дим лихала в десті. Давай, що ми бахтали, Роман.